Всім привіт! Вітаємо вас з наступаючими новорічними святами. Да запрошуємо усіх на муркотячий Новий рік. Це благодійний фестиваль, який відбудеться 28 грудня о 12 годині в актовій залі Київського зоопарку за адресою вулиця Зоологічна, 2. Приходьте, буде тепло, буде весело і буде смачно. А після ми підемо гладити муркотиків у котомістечко. Чекаємо вас! На вас.